Андрій П'ятов, 35 років, голкіпер національної збірної України і футбольного клубу «Шахтар». Провів більше 300 поєдинків в УПЛ і більше 100 за національну збірну України. Незалежно від того, які вправи ти будеш робити, потрібно розім'яти усі групи м'язів. Отож, почнемо з шиї. Важливо робити не різко і не ривками, а плавно, щоб не травмуватися і щоб голова не закрутилася. Тепер розігріємо плечі. Головне – повністю виключити руки і обертати виключно плечі. Так само, як вперед, повторюємо назад. Розводимо руки, згинаємо у ліктях і робимо кругові вправи. З руками навпаки. Важливо слідкувати, щоб не рухалися плечі. Тільки руки в ліктях. Розігріваємо поперек. Ставимо ноги на ширину плеч, руки у бік і робимо кругові оберти тазом. Якраз в цьому русі ви можете розслабити все, окрім спини. Вона має бути чітко закріплена. Уявляйте, наче ви на дискотеці. Тепер ноги вище, нахиляємось та намагаємось дістати пальцями підлогу. Знову нагадую, що це розминка, тому ніяких різких рухів. Нахиляйтесь так, як вам зручно. Поступово ви самі побачите, що можете вже нахилятися ним. Тепер ноги. Розтягнемо передню поверхню стегна. Згинаємо ногу, беремо за стопу і тягнемо. Гомілкостопи. Піднімаємо стопу і робимо кругові рухи. Спочатку робите повільно, а потім трохи пришвидшуєте темп, щоб відчути, як починають грітися стопи. Ось така розминка. Але запам'ятай, робити її потрібно кожного разу перед кожним тренуванням.